Привіт! Мене звуть Денис Біус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Народні депутати прирівняли громадських активістів, які борються з корупцією, до себе коханих. Верховна Рада не скасувала декларування для громадських активістів і взагалі всіх, хто причетний до будь-яких антикорупційних програм в Україні. Тобто тепер усі ці люди мають декларуватись обов'язково на рівні з депутатами. І, сподіваюсь, краще за депутатів. Тому що самі нардепи тим часом знайшли безліч способів, як для себе це декларування пом'якшувати. Інколи ці способи дуже оригінальні, інколи навпаки класика. Сьогодні про силу тестя одного надзвичайно медійного персонажа розповідає Марина Анцифорова. Антон Геращенко, наприклад. От звідки він виник? Я працював губернатором, але я працював главою райадміністрації, успішним главою адміністрації. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і народний депутат Антон Геращенко. Обидва починали кар'єру на Харківщині. Коли Аваков став міністром, наближеного до нього Геращенка він зробив своїм радником. А коли Арсен Аваков перейшов з Батьківщини в Народний фронт, то забрав свого радника із собою. З того часу Антона Геращенка ми знаємо як депутата-коментатора усіх резонансних нападів, мітингів, терактів та злочинів. Надежда Савченко последний год ездила по воинским частям и занималась, скажем так, агитацией и подрывной деятельностью. Виновна водитель «Лексуса», 20-летняя девушка-мажорка, которой подарили на 18-летие «Лексус». Это яркий пример использования антикоррупционного бюро для смешивания с грязью доброго имя Арсена Авакова. Пізніше Геращенко припинить радити Авакову, проте продовжить коментувати усе актуальне, пов'язане з правоохоронними органами, а потім буде коментувати взагалі все актуальне. Он полный политический банкрот в своей стране. Поэтому на сегодня он делает все возможное, чтобы попытаться показаться любым украинскому народу. Это абсолютный бред. Почему он его несет, не знаю. Может быть, у брата попросил какие-то таблеточки, после которых дал такое интервью. Вы сейчас задаете вопросы, касающиеся государственного предприятия ОСС. Прошу вас обратиться в государственное предприятие ОСС и получить об этом информацию. Від свого імені коментатор «Універсал» Антон Геращенко постійно розкриває деталі слідства і часто заздалегідь називає винних. Тож давайте перевіримо, наскільки можна довіряти йому самому. Если какой-то депутат в жизни никогда не работал в бизнесе или где-либо еще, и у него появились сотни тысяч долларов, то это действительно повод для проверки. Если же, так сказать, поводов таких нет, то и проверки быть не должно. С другой стороны, честным людям бояться проверок нечего. Геращенко запевняє, от він перевірок не боїться. Але його декларація – саме привід її провести. У 16-му році, на другий рік депутатства, нардеп із Харкова змінює житло у столиці. Із масиву на лівому березі переїжджає до центру. В орендовану 200-метрову квартиру в одному із найпопулярніших будинків на Печерську. Выбор был такой, чтобы было ближе к месту работы в Верховной Раде, чтобы она была достаточно просторная и соответствовала, так сказать, нашим потребностям. Просторою квартирка мала бути не дарма, адже у декларації Геращенко указав, що живе там великою родиною, з дружиною, 2 дітьми, а також тестем Олексієм Шамбуром. Власне, тесть, якщо вірити декларації нардепа, це житло й оплачує, тому що заощаджень родини Геращенків вистачило б на момент в'їзду десь на рік-півтора. А от зарплатні нардепа і його дружини десь місяців на 4. Ну, на півроку, якщо не їсти. Вы знаете, у меня нету средств столько, чтобы покупать такую квартиру. А арендуем вместе с тестем эту квартиру, нас это устраивает. Тож усі питання щодо квартири фінансово закрив 62-річний тесть нардепа Олексій Шамбур. І там є що закривати. Елітна багатоповерхівка на Печерську. 20 хвилин прогулянки до Хрещатика. Стільки ж до Києво-Печерської лаври. До метро Печерська 3 хвилини. Але навряд чи Геращенко їздить у метро. В цьому будинку квартири Олега Ляшка, Андрія Портнова, судді Київського апеляційного адмінсуду Яни Глущенко. Тож місце для оренди житла не з дешевих. Особливо, якщо метраж квартири майже 200 квадратів. Минимальная стоимость аренды квартиры такого метража – это около $2500, это минимум. Вот. Но, как правило, это будет 3-3,5 и выше, потому что здесь стоимость уже зависит даже не от метража, а от того, насколько качественно сделан ремонт, какая там техника, какая там мебель.
Найцікавіше в цій ситуації те, що тесть, який роками сплачує за квартиру чималу суму, в ній навіть не живе. Ми спробували передати невеличкий презент Олексію Шамбору, але виявилося, що квартиру він оплачує, а живе там, де і раніше. Причому це навіть не Київ. Прийшла посилка. Чи можете ви її, власне, в Полтаві забрати сьогодні, скажімо? Завтра можу забрати, сьогодні обов'язково завтра заберу. Нікуди не треба перенаправляти. Ви постійно проживаєте у Полтаві. Так, звичайно. Людина, яка платить кілька тисяч доларів за оренду житла в Києві, живе в Полтаві. Чому б і ні? Я просто телефонувала вашому тестю, і він сказав, що постійно проживає в Полтаві. От я хотіла Он у вас нас уточнити бывает цей наездами. момент. Первые полгода он жил у нас, когда помогал воспитывать, когда ребенку было от 0 месяцев до полугода, а так бывает у нас регулярно. Тобто він буває у вас, да, і орендує, виходить цю квартиру. Это не запрещено законом. Звісно, що не заборонено. Тим більше, що, судячи з усього, тесть Геращенка дуже любить. Адже оплачує сім'ї не тільки квартиру на майже 200 квадратів, а й новий позашляховик Санта-Фе, на якому нардеп щодня їздить на роботу. 2016 рік. Він був якимсь дуже насиченим передусім для тестя. У 16-му році він оформив ФОП, купив позашляховик, передав його зятю. Орендував дорогу квартиру, передав її зятю. Загалом він витратив на родичів близько 3 мільйонів гривень, при тому, що його бізнес не те, щоб дуже прибутковий. Антон Юрійович, він живе в Полтаві і має 200 тисяч гривень дохід за 8 років. Як він може мати і машину, на якій ви їздите, і збережені кількасот тисяч доларів, і орендувати квартиру вашу? Это его полное право. Он не обязан отчитываться перед вами. Я розумію, але мені цікаво, якщо він не має на це коштів? Он имеет на это средства. Від чого? Это сбережение его Ким він працював до за время цього? его предпринимательской деятельности. Щоправда, час підприємницької діяльності тестя з того ж 2016 року. До цього, принаймні офіційно, жодного бізнесу. Після того, як ця версія не витримує критики, Геращенко формулює нову. Це все тесть накопичив років з 20 тому. Вы миловидная девушка, но вы лжец. Он был предпринимателем в 90-х годах. За гроші, витрачені на оренду, квартиру можна було просто купити. Не на Печерську, звісно. Але деякі обставини змушують нас думати, що Антон Геращенко таки квартиру купив. Причому на Печерську і не одну. Вы знаете, у меня нету средств столько, чтобы покупать такую квартиру. За планом будинку, на поверсі, де орендує житло нардеп, має бути 2 квартири. Дивує те, що в обох однаковий номер, тільки одна з припискою А. Ніби квартира усе ж одна, а ще увесь поверх перекритий. Ну що, бачите, воно просто не вмикається. Квартира ось тут і квартира ось тут можна доїхати, а на ці 2 квартири, які орендує сім'я Геращенків, не можна доїхати. Так само заблокований і другий ліфт. Вихід на сходи теж перекритий. Не надто типова ситуація для оренди однієї квартири на поверсі. Ось такий будинок, власне, в якому проживає Олександр Даниленко, власник квартири, які орендує Антон Геращенко. Ви можете побачити, кінець Троєщини, не найкращий район. Він тут проживає. Олександр Даниленко – власник 2 квартир на одному поверсі. Чи то одну, чи то обидві знімає нардеп Геращенко. А сам Даниленко несподівано живе на околиці найвіддаленішого житлового масиву Києва – Троєщині. Ось такі примхи у 60-річного власника квартири вартістю мільйонів 10. Скажіть, будь ласка, а його тут можна буде знайти? Пізніше, чи як там, коли прийти, може номер залишити? Кілька днів очікувань і ось він, печерський лендлорд. Хотіла вас розпитати, власне, про квартири на Щорса, які у вас орендує Антон Геращенко. Відповідь дещо дивує. Орендує Антон Геращенко. В якому плані? Він живе у цих квартирах? З другої спроби власник розкішних квартир згадує, що він власник розкішних квартир.
Яким чином ви заробляєте? Це говорити. А тому, що він орендує квартири, але ви живете на Маяковського, на Троєщині, і у вас є 3 квартири. Скажіть, будь ласка, як ви заробляєте? Який у вас дохід? Який у вас дохід? Скажіть, будь ласка. 90-го року заробляю. Я розумію, ким ви працюєте. У вас офіційних доходів майже немає. Є. Які? Яка різниця? Офіційні доходи надзвичайно скромні, що підтверджуються і способом життя. Ви знаєте, чим Олександр Даниленко безпосередньо займається? Смотрите, мы когда решили 1,5 года назад найти квартиру, то рассматривали больше 10 вариантов. Объезжали, смотрели и так далее, так далее. Для повного комплекту дивних збігів виявилось, що просто під час підготовки сюжету одна з 2 квартир на закритому поверсі Геращенка змінила власника. Тепер сусід нардепа – юрист, який в тому ж 16-му році працював із помічницею Геращенка. Многие юристы представляют большое количество депутатов, с тех, с которыми мы взаимодействуем по законопроектной работе. Я лично никогда. Те, що фактичний власник шикарного житла живе на Троєщині, а новий сусід мав спільні інтереси з помічницею нардепа, ще зовсім не доводить, що квартири насправді належать комусь іншому. Однак показова ситуація, значить багатим тестем Антона Геращенка, наштовхує на певні роздуми. Якщо ж Геращенко дійсно заробляє не так багато і живе за рахунок родичів, чи став би він щомісяця платити по $3000 за чуже житло? Чи купив би власне? Питання риторичне.